Запровадити спеціальний податок на джипи, підвищити ціни на запаркування або взагалі обмежити рух габаритних автівок у містах. Такі пропозиції обговорюють у Німеччині. Після чого виникла ця дискусія, знаєте, Тетяна Логунова. На перехресті в самому центрі Берліна багато квітів та свічок. Саме тут кілька днів тому сталася жахлива аварія. Позашляховик, який мчав на великій швидкості, несподівано вилетів на тротуар і врізався в людей. Загинули четверо пішоходів, серед них маленька дитина. Водій авто та його пасажири тяжко травмовані і зараз у лікарні. Причину ДТП поліція ще не встановила. Втім, слідчі вважають, що водієві стало зле за кермом. У чоловіка найімовірніше прихопило серце і він не впорався з керуванням. Уже розпочато кримінальне провадження за статтею «Вбивство через необережність». Поки поліція розслідує причини ДТП, деякі політики закликають обмежити рух позашляховиків у містах. Представники партії «Зелених» уже заявили, великогабаритним машинам, які схожі на танки, не місце на вулицях. Мовляв, вони становлять більшу небезпеку для інших учасників руху, передусім для велосипедистів, і займають багато місця на стоянці. Ідей у зелених політиків декілька. Одні пропонують чітко обмежити габарити автівок, яким буде дозволено пересуватися містом. Інші хочуть запровадити додатковий дорожній збір для власників позашляховиків і підвищити для них ціну на паркування, щоб, обираючи машину, люди купували вигідніше в користуванні моделі. Припинити випуск позашляховиків вимагають і екоактивісти. В них свій аргумент – захист клімату. Напередодні члени організації «Грінпіс» провели акцію протесту в порту німецького міста Бремерхафен, куди прибуло транспортне судно з позашляховиками. Вони обклеїли автівки написами «Вбивці клімату». Автоіндустрія повинна проявити відповідальність і відмовитися від позашляховиків та двигунів внутрішнього згорання. Не квапитися з обмеженнями та заборонами закликають представники інших партій. Натомість пропонують заохочувати людей купувати екологічніші та компактніші авто. Поки що це не дуже вдається. Статистика свідчить, що попит на позашляховики зростає. Лише цього року в Німеччині продано понад мільйон таких авто. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».